Гості продовжували просочуватися у будинок, не маючи змоги перестати милуватися стилізованою оббивкою стін. А мій дідусь у той час, скориставшись моментом, швиденько збіг до винного підвалу, щоби змінити традиційний весільний костюм на щось більш легке, у чому спека не так давалася б ознаки. «Ох, да, я совсем порватий од восхищення това. Ну, гляньте на мене, я совсем порватий. Нічого подібного я ніколи ніде не виділа. Ви, напевно, старались ця купу грошви на ті зацні квіткові вази. То таке надзвичайне. Зненацька десь далеко небо тріснуло від удару грому. І перш ніж хтось устиг кинутися зачинити нові вікна, чи бодай затягнути нові фіранки, до кімнат увірвався вітер. Дмухнув з усієї сили на квіткові вази і закрутив у повітрі іменними табличками. Який шкандаль! Кричали коти, кипіла вода, старші жінки міцніше припасовували капелюшки з вуалями на свої посілі голови. Шквал минув так само скоро, як і з'явився. Всі іменні картки знову опали на стіл, проте жодна з них уже не була на своєму попередньому місці. Лібі тепер сиділа поруч із Керманом, а він же поставив умову, що прийде тільки, коли ця брудна курва сидітиме від нього за три столи. Маму Тову закинуло аж на найдальше місце найдальшого столу. Там узагалі-то мав сидіти торговець рибою, чиє ім'я ніхто так і не зміг згадати, а запрошення підсунули йому під двері в останній момент. Та й то тільки з почуття вини, бо його жінка померла, була від раку. Рабин правостійної синагоги опинився поруч із найзатятішою, приземленою шандою те, котру так само вернуло й нудило від нього, як і його від неї. А картка мого діда по-собачому приземлилася на картку молодшої сестри нареченої. Зося з мамою червоні від зніяковіння, бліді від туги. Що зробити весілля бездоганно таки не вдалося? Ми тушилися туди-сюди, марно намагаючися направити вчинену вітром шкоду. Збирали ножі та виделки, витирали підлогу від пролитого вина, знову заквітчували вази і збирали таблички з іменами, котрі розсипалися залою, немов колода гральних карт. «Давайте вважати, що всього цього не було», – намагався жартувати посеред загального рейваху батько молодої. Після весілля все йде на спад. Коли мій дід зайшов до підвалу переодягнутися, молодша сестра нареченої стояла там, обіпершись на порожні стелажі для вина. «Привіт, Майя! Привіт, Сафране! Я хочу зараз дещо змінити. Засмутиш Зосю? Чого б то? Тому що вона думає, що ти досконалий, вона сама мені так казала, і в день весілля щось змінювати – то не найкращий вихід. Навіть якщо мені має від того стати більш зручно, у весільний день нема коли думати про зручності. Ой, сестро, сказав він і поцілував її там, де щока переходить у губи. Твоє почуття гумору пасує твоїй чарівності». Тоді вона висмикнула свої трусики з-під його лацкана. Ну, нарешті, прошепотіла, обіймаючи, ще трохи. І від чекання мене б розірвало. Жертва випадку. 1941-1924. Доки вони похапцем кохалися під чотириметровою стелею підвалу, котра здригалася від ударів багатьох черевиків і чобіт, і здавалося, от-от мала звалитися, нагорі всіх охопило несамовите бажання все прибрати. Тож довгої відсутності нареченого ніхто й не помітив. Мій дід продовжував роздумати, чи не став він просто жертвою нещасливого випадку.
Чи не було все, що трапилося від першого поцілунку й дотепер, до його першої подружньої зради, лише неминучим наслідком гри обставин, котрі неможливо було контролювати? Наскільки він був насправді винен, якщо ніколи не мав справжнього вибору? А може йому варто було залишатися із Зосею на горі? Чи дійсно він міг так учинити? Чи міг його пеніс бути зараз де інде, ніж де він був і не був, і був, і не був, і був? Чи він міг взагалі стати добрим і правильним? Його зуби – це перша річ, яку я помітив, коли розглядав його дитячий портрет. То вам не та дрібна лупа, що в мене. Не якась там пляма гіпсу чи білої фарби. Між губами у мого діда вже тоді красувався повен комплект зубів. Наче б хто посадив два ряди добірних кісточок альбіносок у сливово-пурпурну плоть ясен. Напевне, всі зубні лікарі, дивлячись на таке чудо, безсило знизували плечима, як то завжди роблять лікарі, зіткнувшись із незрозумілим явищем, а далі нагороджували мого діда цілою в'язкою добрих пророцтв. Але ось бачимо сімейний портрет, намальований всього на 3 місяці пізніше. Подивіться цього разу на її губи, і ви побачите, що вона аж ніяк не почуває себе найкращим чином. Моя молода прабабця насуплена. Саме через ці дідові зуби, котрими так тішився його батько, бо ж вони свідчили про швидкий синів розвиток. Саме через них наливалися кров'ю і боліли пиптики грудей у його матері, через що і спати вона могла лише на спині, і не могла тими грудьми його годувати. Саме через ці крихітні молочні зубки, ті симпатичні передні різачки, мої прадід і прабабця були змушені покинути займатися коханням, а відтак мали тільки одну дитину. Саме через ці зуби мого діда так рано відлучили від грудей, і він не отримав достатньо всього того харчу, якого потребувало його ще по-дитячому кволе тіло – його рука. Можна було багато разів переглядати різні фото і так і не вловити, що ж у його руках незвичайного. Однак із часом приходиш до висновку, що така регулярність не могла трапитися лише через обраний фотографом ракурс, не могла бути простим співпадінням. У дідовій правій руці ніколи нічого немає, ні портфеля, ні яких-небудь паперів, ні навіть його іншої руки. На єдиній його американській фотографії, зробленій за 2 місяці після приїзду і за 3 місяці до того, як він назавжди склепив очі, він тримає мою маму немовля лівою рукою. Не маючи достатньо кальцію в дитинстві, його організм змушений був тратити свої ресурси ощадливо, тому його рука і висіла уздовж тулуба безсилою короткою соломинкою. Все, що він міг, як був малим, то хіба безпомічно дивитися, як розпухлий материнський сосок віддаляється від нього назавжди. Він втратив його саме тоді, коли той був йому найбільш потрібним. Отак, я собі й думаю, через ці зуби дід не міг спожити достатньо материнського молока, а через відсутність молока його права рука поступово відмерла. А вже через мертву руку він не міг працювати на зловісному млині і їздив на роботу на шкіряну фабрику за містом. Так само через те каліцтво його не забрали до війська, і він, як багато його однокласників, не загинув у безнадійних битвах з нацистами. Його рука порятувала його ще один раз, бо через неї він не міг переплести брід, щоби спробувати порятувати свою єдину любов, котра загинула в річці з усіма рештою мешканцями Штетля. І вдруге, бо таки не дала йому самому піти на дно. Рука врятувала його й пізніше, бо це через неї в діда закохалася Августина.
а потім ще раз, бо через каліцтво він не зміг сісти на пароплав New Ancestry, пасажирів якого американські еміграційні служби не пропустили на Еліс-Айленд і відправили назад. Майже всі вони пізніше загинули в таборі смерті Треблінка. І саме через ту руку, я певен, через той безвольний жмут мускулів, він мав силу навіювати всім зустрічним жінкам безнадійне кохання до себе і тому переспав з якими 40 жінками в самому Трохимброді і з удвічі більшою кількістю жінок із найближчих сіл. І саме тому стояв він тепер у підвалі і похапцем кохався з молодшою сестрою його нової нареченої. Першою його жінкою була вдова Роза В., котра жила в одній з дерев'яних хатин, набудованих уздовж броду. Вона думала, що відчуває жаль до нещасного калічки хлопця, котрого громада приземлених прислала допомогти їй прибирати у хаті. І що саме цей жаль спонукав її принести йому тарілку печива і склянку молока, один вигляд якого геть вивертав його шлунок. Що саме з жалю спитала вона, скільки йому років, а натомість сказала про власний вік. Цього навіть її колишній чоловік не знав. З жалю до нього вона зняла з себе густі шари, туші й пу. «Оцей лист, – казала вона, гладячи його безсилу руку, – він уклав ниточки, якими обмірював своє тіло, голову, стегно, плече, палець, шию, буквально все. Він хотів, щоб я спала, кладучи ці мірки під подушку. Писав, що коли приїде, то ми разом переміряємо його тіло цими нитками, щоби довести, що нічого не змінилося». «О, це я також пам'ятаю». Вона схопила жовтий лист паперу, а другою рукою невпинно, свідомо чи несвідомо, продовжувала погладжувати безсилу руку мого діда. В ньому він писав про будинок, який збирався для нас побудувати. Ось він навіть намалював його, хоча маляр з нього був нікудишній. Там навіть мав бути невеличкий ставочок. Ну, не зовсім ставочок, а така собі маленька купанка, у якій могла би водитися риба. Так, а ще в тому домі, в спальні, мало бути скляне вікно просто в стелі. Це, щоб ми могли перед сном говорити про різні сузір'я. А отут, казала вона, направляючи його руку під свою спідницю, тут лежить лист, у якому він дав мені обітницю вірності аж до смерті. Вона погасила світло. «Тобі добре?» – запитала вона, і далі орудуючи його безвольною рукою і відхиляючись назад. Тоді, виявляючи набагато більше ініціативи, ніж можна було очікувати від десятирічного, мій дід притягнув її до себе, зняв з її допомогою її чорну блузку, котра так сильно пахла старістю, що він аж злякався, щоб більше ніколи не зможе пахнути молодістю. Потім стягнув її спідницю, панчухи, порепані від тиску її варикозних вен, скинув її панталони й бавовняну прокладку, котру вона носила задля таких регулярних тепер несподіванок. Кімнату просякнули запахи, які раніше важко було уявити разом. Пил, піт, обід, запах ванни. Після того, як у ній купалася його мама, вона скинула його шорти, труси, а потім сілася на нього, повернувшись спиною, так, начебто він був крісло-качалка. «Ох!» – стогнала вона. «Ох!» – а мій дід, не знаючи, що робити, робив те, що й вона. «Ох!» – стогнав він. «Ох!» І коли вона простогнала. «Ох, будь ласка!» Він також простогнав. «Ох, будь ласка!» І коли вона затремтіла,
в дрібних, швидких конвульсіях. Він зробив те саме. І коли вона затихла, то він теж затих. Оскільки моєму дідові було тільки 10 літ, йому аж ніяк не здавалося дивним, що він може кохатися, чи з ним можуть кохатися. Кілька годин поспіль. Але пізніше він зрозумів, що такій можливості безупинного коїтусу завдячує аж ніяк не своєму передчасному визріванню, а ще одному наслідку збідненого дитячого харчування. Він був, немов автобус гальм, ніколи не міг кінчити. Такий виверт фізіології всі 132 його коханки вітали з неабиякою радістю. А сам він ставився до нього якось байдуже, як врешті-решт можна шкодувати за тим, чого ніколи не відчував. До того ж, він не кохав жодну зі своїх коханок. А з них усіх щось значила для нього лише одна. Але через власні вади кохати по-справжньому він не міг. До чого ж було йому чекати? Його перша любовна інтрига, котра повторювалася щонеділля, по обіді, більш як 4 роки підряд, доти, доки вдова не усвідомила, що вона вчила його маму грати на піаніно ще більш як 30 років тому, і після того не змогла показати йому чергового листа, не була ніякою любов'ю і ніякою інтригою взагалі. Мій дід був вельми пасивним її учасником. Він був радий щотижня дарувати їй свою руку, бо це була єдина частина його тіла, якій Роза приділяла справжню увагу. Статевий акт ніколи не був нічим більшим, аніж засобом ще більше зблизитися з його рукою. Готовий був прикидатися разом із нею, що кохаються вони не на простому завішеному покривалами ліжку, а десь на маяку, який височіє на далекій вітряній пристані, із якого їхні силуети, відкинуті потужною лампою на далекі чорні хвилі, можуть поставати благословенням для моряків і викликати з вод постать її загиблого чоловіка. Він був щасливим дозволити своїй мертвій руці стати тією опорою, якої так прагнула вдова, задля знаходження якої вона перечитувала пожовклі листи, жила поза собою, поза власним життям. Заради цього вона кохалася з 10-річним хлопцем. Його рука була важелем її життя. І саме про ту руку, а не про свого чоловіка, і навіть не про себе саму, думала вона через 7 років, 18 червня 1941-го, коли перші вибухи німецьких бомб до основ струснули її дерев'яну хату, коли очі її закотилися під лоба, і перш ніж померти, вдова заглянула всередину себе. Кров і драма. 1934. Приземлена громада не відала, які саме послуги робить мій дід для Рози. А тому справно платила йому за кожен візит у дім вдовиці. Врешті йому стали платити, щоб він ходив і у будинки інших удів та немічних жінок у Трохимброді. Так само не знали правди і його батьки. Але їм імпонувало синове уміння заробляти гроші і спілкуватися зі старшими, що мало тим більше стати у пригоді, чим більше вони самі сповзали у злидні і підстаркуватий вік. Нам починає здаватися, що десь у тобі затисалася циганська кров, говорив йому батько. Однак дід на це тільки сміявся. Втім, сміхом він відповідав на всі батькові слова. То значить, говорила його мати, та мати, яку він любив більше, ніж самого себе, що нам радісно бачити, що ти такий малий, а вже чиниш стільки добра. З цим вона цілувала його у щоку і куйовдила малому волосся, що, звісно, засмучувало його батька, бо той вважав, що сафран вже завеликий для таких пестощів. «Хто тут моя дитина?» – любила вона запитувати, коли батька не було поблизу.
«Це я», – одразу ж відповідав малий Сафран. Бо йому подобалися і питання, і відповідь, і поцілунок, який він, відповівши, отримував. «І не дивися ні на кого, крім мене». Власне, з тих самих причин він ніколи не розповідав про свої любовні подвиги жодному зі своїх друзів, а ще не розказував жодній з коханок про її попередниць. Він настільки боявся, що його викриють, що навіть у своєму щоденнику, єдиному письмовому документі, який я маю про його життя, котре передчувало зустрічі діда з моєю бабусею в таборі переміщених осіб по війні, він ніколи й не згадує про них. От, наприклад, запис про день, коли він втратив свою цноту, зійшовшись з Розою. Сьогодні нічого особливого не сталося. Батькові привезли партію шпагату з Рівного, а ще він накричав на мене за недбальство. Мама, як завжди, стала на мій бік. Але все одного крику було повно. Всю ніч мені снилися маяки. Дивно. А от про день, коли він уперше займався сексом із незайманкою. Сьогодні ходив до театру. Знудився страшенно і не досидів навіть до закінчення першого акту. Випив 8 горняток кави. Думав, що тріснув, але не тріснув. А от що він писав про день, коли уперше увійшов у жінку ззаду. Я довго думав над тим, що розказувала мама про годинникарів. Вона так переконувала, але я дотепер не певен, що погоджуся з нею. Чув, як вони з батьком стогнали всю ніч у спальні, не міг заснути. Але все ж як заснув, то спав міцно. Всього цього він не соромився і навіть не думав, що робить щонебудь погане, оскільки знав, що робить добре, навіть більше доброго, ніж робили всі довкола нього. А ще він знав, що частично, роблячи добре, маєш відчуття, що робиш погано. Тобто, коли відчуваєш, що чиниш погано, тоді якраз, можливо, і робиш добре. Втім, він знав і про інфляцію любовних почуттів. Розумів, що як тільки його мати, чи Роза, чи будь-котра інша поміж жінок, які його кохали, дізнаються одна про одну, то вони хоч не хоч почуватимуться менш вартісними. Він знав, що слова «я тебе кохаю» так само означають «я кохаю тебе більше, ніж кохав, чи буде кохати тебе будь-хто інший, а також я кохаюся з тобою так, як не кохається, не кохався і не буде кохатися з тобою ніхто інший, а ще я кохаюся з тобою так, як не кохаюся, не кохався і не буду кохатися ні з ким іншим». Він знав, що за самим визначенням любові не можна любити двох одночасно. І от тому-то, Алекс, я й не можу розповісти моїй бабці про Августину. Другою жінкою також була вдова. Коли йому все ще було 10 років, один зі шкільних товаришів запросив малого Сафрана на виставу у містечковому театрі, котрий, окрім того, слугував танцювальним залом. А двічі на рік синагогою йому дали квиток на місце, вже зайняте лістою П, у котрій він упізнав молоду вдову першої жертви подвійного будинку. Вона була невисокого зросту, з пучком коричневого волосся, заплетеного у тугий хвіст. Її рожева спідниця була неймовірно гладенькою і чистою. Надто гладенькою і надто чистою. Такою начебто вона прала і прасувала її десятки разів. Вона і справді була красивою. Її краса полягала у гідній жалю, прискіпливій увазі до кожної найменшої дрібниці. Можна було б сказати, що її чоловік залишився безсмертним, оскільки енергія його клітин увійшла в землю, живила і здробила ґрунт,
дала поштовх новому рослинному життю, так само продовжувала жити і її любов, розчахнута на тисячі щоденних справ. То була така сильна любов, що навіть коли її розділити настільки багато малих частинок, вона все одно буде достатньою, щоб пришивати гудзики на сорочки, котрі вже ніхто не носитиме, прибирати сухе листя під дверима і десятки разів прати та прасувати спідниці. Мені здається, почав він, показуючи їй свого квитка. Але ж подивіться, озвалася Ліста, показуючи йому власний, на якому було позначене те саме місце. Тут сиджу я. Але ж і я тут сиджу. Вона почала щось бурмотіти про абсурдність театру, посередність акторів, дурість авторів п'єс, про тупість самої драми як виду мистецтва і про те, що її аж ніяк не дивує, що ці ідіоти не можуть дати собі ради навіть з такими простими речами, як надання кожному відвідувачу окремого місця. Але потім вона звернула увагу на його руку і здалася. «Напевне, у нас є тільки два виходи», – сказала вона, сякаючись. «Або я сідаю тобі на коліна, або ми обоє йдемо звідси». Коли згасло світло, вони змінили порядок, але виконали обидва рішення. «Будеш каву?» – запитала вона, рухаючись своєю бездоганно прибраною кухнею, щось торкаючи, прилагоджуючи і не дивлячись на нього. «Звичайно. Більшості молодих людей вона не подобається». «А мені подобається», – відказав він, хоча насправді у своєму житті ще не випив жодного горнятка кави. «Я збираюся знову з'їхатися зі своєю матір'ю. Перепрошую. Цей будинок ми купили, коли я одружилася, але ти сам знаєш, що сталося». «Так, мені дуже шкода». «То що, будеш каву?» – запитала вона, хапаючись за відполіровану до глянцю ручку шафки. «Звісно. Але якщо й ви вип'єте, тільки для мене робити не варто». «І я вип'ю, якщо ти питимеш», – відповіла вона, то беручи до рук губку, то знову кладучи її на місце. «Тільки сам я не буду». «Я буду також. Через 2 роки і після 68 інших коханок». Сафран зрозумів, що сльозинки крові, котрі зосталися тоді на лістених простирадлах, були свідченням її незайманості. Він пригадав собі обставини смерті чоловіка, який мав з нею одружитися. Обвал рештувань позбавив його життя якраз того ранку, коли він мав припасти до сонячного годинника перед весіллям. Тож Ліста зосталася вдовою лише в духовному плані. Ще до того, як шлюб міг здійснитися, і вона могла оплакати свого чоловіка кривавими сльозами. Мій дід кохав запах жінок. Він носив їхні аромати довкола своїх пальців, немов обручки. І на кінці свого язика, немов слова, то були незвичні поєднання звичних запахів. З цієї точки зору Ліста посідала в його пам'яті виняткове місце. Ні, те, що вона була незайманкою, чи... Третя жінка в його житті вже не була вдовою, але зустрів він її також у театрі. Він знову пішов туди на запрошення свого друга, того самого, якого зрадив колись із Лістою. І знову зникнув з театру без нього. Того разу Сафрану випало сидіти між своїм шкільним товаришем і молодою дівчинкою-циганкою, у якій він упізнав крамарку з недільного базару у Луцьку. Не міг повірити у її сміливість з'явитись на єврейській виставі, ризикувати, що її можуть принизити, що її побачать добровільний і надсумлінний бюлетер Рубін Б.
і накаже її вийти. Взагалі, зважитися бути циганкою між євреїв. Він вирішив, що в неї є риса, котрої йому самому бракує. І це зворушило щось у його серці. Коли мій дід глянув на неї вперше, то довга стрічка, яка спадала з її плеча до коліна, видавалася йому змією, котру циганка могла змусити танцювати на недільному базарі між високими плетеними кошиками. І вдруге все виглядало так само. Коли світла погасили, він взяв лівою рукою свою безвольну праву руку і поклав її на бильце між їхніми кріслами. Він був певен, що вона завважила цей його рух, вдоволено спостерігав, як на її обличчі гримаса жалю поволі перетворюється на посмішку еротичного бажання. Коли завіса розчахнулася, вже знав, цієї ж ночі він так само розчахне її тонку спідницю. Було 18 березня 1791 року. Лунав зі сцени гучний голос. Коли чотириколісний віз Трохима Б, перекинувшись, придавив його на дні річки Брід, першими, хто побачив, як уламки цієї возотрощі підіймаються на поверхню ріки, був маленький близнючки В. Завіса розчахнулася і явила залу вбрання провінційного театру. Зверху зліва і направо вниз по сцені тік і булькав невеликий струмок. За ним було багато дерев, опалого листя і дві дівчинки-близнючки віком приблизно по 6 років. Вбрані у вовняні шнуровані спіднички та полотняні блузки з блакитними комірцями, схожими на метеликів. Гучний голос. 3 порожні кишені. Поштові марки з далеких країв, шпильки та голочки, шматки червоної тканини, найперші і єдині слова з заповіту. Залишаю все тобі, моя любове. Хана протяжно й оглушливо кричить. Кана в той самий час заходить у холодну воду, піднімаючи до колін свою спідничку з вовняними зав'язками і, розгортаючи добро Трохима обабіч себе, з кожним кроком заходячи все глибше у воду. Збезчещений лифар Янкель Де, копаючи болото і волаючи на дівчаток: «Гей ви, дурнуваті, що ви там робите? Я вас питаю, у воду лізете?» «У воду? Нема там на що дивитися, то тільки звичайна рідина. Ану назад! Не будьте такими безголовими, яким колись був я. Життя ж ніяк не є достатньою платою за ідіотство». Біцель-Біцель-Р, спостерігаючи все те зі свого катамарана, припнутого тванню до одного з ятерів: «Гей, що там таке відбувається? Ану, поганий і злий Янкелю, відійди геть від дівчаток-близнючок, дочок нашого рабина!» Сафран. На вушко дівчині-циганці, сховавшись під ковдру жовтого світла сцени: «Ви любите музику?» Кана, сміючись, б'є по речах у воді, які виростають довкола неї, наче квіти: «Тут випливають просто неймовірні речі!» Дівчинка-циганка у затінку вдовимірних дерев дуже близько до сафранового вуха: «Що ви сказали?» Сафран, скидаючи плечем свою безвольну руку на коліна дівчини: «Мене просто цікавило, чи любите ви музику, чи ні?» Софіювка Н, виходячи з-за дерев: «Я бачив усе, що відбулося. Живий я свідок тому є». Дівчинка-циганка, кладучи мертву руку Сафрана собі між стегна: «Ні, не люблю я музики». Але насправді вона намагалася сказати: «Я люблю музику понад усе на світі. Після тебе, звичайно». Збезчещений лихвар Янкель, де Трохим
Сафран, стоячи під пилом, який сиплеться з балок, намагаючись дотягнутися губами до карамельного вушка дівчини-циганки. «На музику немає часу в тебе». Але насправді він хотів сказати: «Ти ж знаєш, не такий вже я й дурний». «Шлойм В. Питаю вас, ну хто такий Трохим? Один зі смертних?» На одному з дешевих місць крутиться і сміється автор п'єси. Він намагається побачити реакцію залу. «Збезчещений лихвар Янкель Д. Не знаємо ми, що сталося вповні. Не будемо поспішати». Гальорка. «Шепіт неприпустимий в такому місці. Це неймовірно. Все це було зовсім не так». Дівчинка-циганка, масажуючи мертву сафранову руку своїми стегнами, погладжуючи його нечулий лікоть пальчиком, щипаючи: «Тут жарко. Не здається так тобі?» Шлойм В. Швидко роздягається і являє на публіку ненормально великий живіт, весь вкритий кільцями густого чорного волосся. «Не дай дивитись їм! Я дбаю не про них, про себе. Соромно мені!» Сафран. «Тут спека неймовірна!» Жалібниця Шанда говорить до Шлойма, коли той виринає з-під води. «Він там на самоті чи з жінкою, котрій багато років?» Але насправді вона намагається сказати: «Після всього, що сталося, я все ще маю надію. Якщо не для себе, то принаймні для Трохима». Дівчинка-циганка, переплітаючи свої пальчики з мертвою, правостійний рабин. «Життя нехай трива перед обличчям смерті». Сафран. «О, так». Музиканти готуються кінчати. Квартет скрипок налаштовується. Арфістка набирає дихання. Трубач, котрий насправді є гобоїстом, хрупає кісточками пальців. Ударники на роялі знають, що станеться далі. Диригентську паличку, котра насправді є різницьким ножем, піднято, немов скальпель. Збезчещений лихвар Янкель Д, піднімаючи руки до небес, до техніків, які згори ставлять світло. «Можливо, варто нам про залишки подбати?» Сафран. «О, так». Починається музика. Прекрасна музика. Спершу вона тихенька, немов шепіт. Жодна шпилька не впаде, лише музика. Непомітно вона розростається, виштовхує себе з могили тиші. Оркестрова яма сповнюється потом, чекання. Приглушене брязкання тарілок. Вступають флейта і альт. Наближається крещендо. Смак адреналіну. І це після стількох вистав. А все, як уперше. Музика наростає. Фінал. Гучний голос із пристрастю. «Близнючки закрили очі полами одягу свого батька». Ханна й Кана закривають очі одягом. Їхній батько промовляє довгу і мудру молитву за немовля і його батьків. Правостійний рабин дивиться на свої долоні й хитає головою, зображаючи молитву. Лице Янкеля вкрите сльозами і здригається від ридань. Янкель зображає ридання. «Нам народилось немовля!» Все. Світла гаснуть. Завіса опускається. Дівчина-циганка розсуває свої коліна.
Аплодисменти перемежовуються з приглушеними розмовами. Актори готують сцену до нової дії. Проте музика все ще звучить. Дівчина-циганка веде Сафрана за його безвольну руку геть із театру, через лабіринт брудних вуличок, попри ядки кондитерів біля старого цвинтаря, попід виноград, що звішується з потрісканого портика синагоги, через центральну площу містечка. На момент їх обох роз'єднує тінь від сонячного годинника, котрий саме фіксує завершення дня. Далі йдуть уздовж берега броду, вздовж лінії, що поділяє світ на єврейське та людське. Входять під розщепірений кроне верб. Сміливо занурюються в страхітливу сутінь під скелею, перетинають річку по дерев'яному мосту. Дівчина-циганка, ти б хотів побачити щось, чого до того не бачив? Сафран, з чесністю, раніше для нього незнаною. Хотів би? Хотів. Ідуть через зарослі диких чорниць та смородини, входять до скам'янілого лісу, якого Сафран ще ніколи не бачив. Дівчина-циганка ставить Сафрана під навіс клена, що скелею нависає над ними. Бере його мертву руку в свої, дозволяючи кам'яним гілкам вкривати її сутінню ностальгії за всім на світі. Шепоче щось йому на вухо. Ту честь мав тільки мій дід і ніхто інший. Вкладає його безвольну руку собі під спідницю і каже: «Будь ласка». Опускається на коліна: «Прошу тебе». Всовує в себе його мертвий вказівний палець. «О, так! Крещендо! Так!» Намацує своєю кольору карамелі рукою верхній гудзик його сорочки. Розкачується всім тілом. «Ще!» Вступає труба. Вступають скрипки. Б'ють тарілки. Наростає грім литавр. «О, так! Так!» Вечоровий пейзаж поволі вкриває сутінь. Нічне небо всотує темряву, наче губка. Голови поволі хиляться набік. «Так!» І над написанням тобою посміятися. А це саме те, чого нам зараз дуже бракує. Я повинен багато про що поінформувати тебе, Джонатан. Але от все ніяк не надійду відповідної манери висловлювання. Я би бажав постійно інформувати тебе про Ігорчика і про те, який він суперовий брат. А ще про маму, яка дуже-придуже скромна. Як я тобі вже багато разів писав, але незважаючи на це, вона дуже добра, і незважаючи на це, вона моя мама. Може, я малюю її зовсім не тими фарбами, якими мусив би намалювати? Хотів би повідомити тобі про свого діда, який тільки той робить, що годинами дивиться ящик, і про те, що він тепер не може дивитися мені в очі, а весь час дивиться кудись удалину за моєю спиною. Хотів би розказати тобі і про свого батька, і про те, що я зовсім не жартував, коли говорив, що якби не був таким боягузом, то напостійно викинув би його зі свого життя. Я би бажав розповідати тобі, що значить бути мною, як я живу насправді, бо це якраз та штука, якої тобі бракує, до якої ти навіть на волосину не наблизився. Можливо, коли ти прочитаєш наступну частину моєї історії, то тобі більше стане все зрозуміло. Ця частина далася мені нелегкою працею, хоча я впевнений, що подальші частини будуть ще труднішими. Я довго відкладав те, що мушу зробити – описати діда, який описує Гершля. Ти, звичайно, це помітиш. З того, як ти пишеш, я зробив багато розумних висновків, Джонатан.
Перший урок у тому, що немає значення, чи ти відкритий, чи делікатний, чи чесний. Треба просто бути собою. Я не міг повірити, що твій дід був такою верткою особистістю, що навіть займався розпустою із сестрою своєї жінки та ще й у день весілля. Та ще й стоячи, що так само дуже винахідливо. Сам знаєш чого. А потім ще спав зі старою жінкою, у якої все вже зовсім драглисте. Про це далі взагалі мовчу. Як ти міг допустити таке і так написати про життя свого діда? А ти би міг написати все це, коли би він був живий? А якщо ні, тоді що ж означає ця різниця? Ага, я мушу ще дещо спитати про те, що ти написав. Чого це жінки так люблять твого діда,